Білка – доволі незвична назва частини інтер'єру, яка є в кожному будинку. Та чи знають миколаївці значення цього слова? От зараз дізнаємось. Інструмент. Для чого це інструмент? На українській спілкуємося. Можемо на українській. Для якихось робіт. У вас є вдома пілка? Так. А як ви вибирали? Бабушка ще когда-то давно вибирала. Що таке пілка? Для нігтів. Пілка для нігтів, так. А яке ще може значення бути цього слова? Може якась чоловіча, якась для ремонту. Пілка? Ні. Ніколи не чула таке слово? А давайте я вам натякну. Це є майже в кожній квартирі, в кожному будинку. Мабуть, є, у мене немає. На російській мові, можливо, це полка. Може, це людина неправильно переклала. У вас є вдома пілка? Половик, ну, тут перед входом, який. Може бути і такий варіант. А, є такий. Що-то я такого не слышав ніколи. Я не знаю. А як ви собі в будинок вибирали пілку? Так, а що це? Давайте рішимо. Килим? Ага. Я не люблю коври. Взимку по ньому дуже тепленько бігати. А влітку інколи відмовляються, прибирають, щоб було прохолодно. Це ж явно не коврик. Чи коврик – це пілка? А, це українська мова нові слова, так? Так. Це пілка, це килим. Це в Миколаєві частенько так називають килими на підлозі. Ви чули так? Ні. Ніколи не чули? Ні. А у вас вдома є пілка? Є. Пілкою називають в Миколаєві килим. Я перший раз. Я всю життя прожила в Миколаєві, але перший раз слышу, що пілка – це килим. А от зараз дізналась, що килим можна називати пілкою. Чи будете далі використовувати? Ну, може бути, використовувати ні, але знайомим розкажу. Пілка – килим або підстилка.